Важно помнути, що ще то ті олії не аж позогрівац, бо вед страца шицькі нутритивні прикмети і поставаю аж і шкодливі. Це случай і з рафінованими оліями, але людзе не дзбаю. Єдиний олій, який не траці прикмети з зогріванням, то сезамов олій, але бар здрагий. У русським керестуре фамилійна роботня Семен Експорт уж 7 років продукує жимно-цедзений олій. Завіші від сезоні і від коли люди як мають. Мешачно предаметься, як може бути 200-250 літрів, але то недостаточно, не може то шицькі обов'язки покрити то, що ще гляда. Спочатку було олею із олієвої цвіклочки і знашання бундаві, а зараз лєм з слунечнику і сої, і то при кризу помалі постава побочний продукт, а побочний – погач, що остава по цадзенню, Янкові Семенові постава главний продукт. З додаванням рижних житарків, праві шестаткова покарма, хтора ще вець є глядана.